Слава Україні! Героям слава! Вітаю вас з перемогою в такому чудовому матчі, бойовому, такий рахунок 3-2. Що ви скажете, чому ви програли другий тайм в команді «Темп»? Ну, ми не програли, ми по матчу виграли. Ні, матч ви виграли, пішли, а «Темп» другий. Пішли заміни. За рахунок чого? Що у вас сталося по грі? Ви перший тайм повністю переграли цю команду? Пішли заміни, змінились хлопці. І все пішло не так, як треба було, але нічого. Головне, що гра виграна. Але як вам суперник? Суперник в другому таймі включився, але все рівно йому трішечки не вистачило, щоб перемогти нас. Ну що ж, подякував вам подальших перемог в наступних матчах.